Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Що, друзі, сьогодні на календарі вже 31 березня. От, хороша погода, тепло, більше 15 градусів тепла. Я знову на полі шафрану, 4 гектари, селище Борочичі, Горохівський район, Львівська область. От, ну, хочу показати, в якому вона стані на сьогоднішній день. Я думаю, всім буде цікаво. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає поле на 31 березня. Бачите, от, тепло, дощів дуже було багато. Ну, шафран непогано виглядає. От, в рядку майже, бачите, він забив майже бур'ян, хоча бур'ян є і в рядочку. От, ну, а між рядки, бачите, бур'ян все-таки прогресує. Ну, треба боротися, треба або робити між рядку, або бризкати якимсь гербіцидом. От, ну, якраз час саме для цього. От, ну, і бажано б ще кинути якесь добрива, підживити шафран, бо в цей час якраз шафран нарощує цибулини, от, розмножується, активно росте, бачите. От покажу ближче, бачите, які ці кущики хороші. Ну і бачите, майже, от така, бачите, довжина, от, десь сантиметрів 35-40, ні, ну не 40, ну 35 точно, десь от довжина листя шафрану. От, і він, бачите, майже вже суцільною такою стрічкою вже, бачите, от де в рядку. От, ну тут ще не з'єднався, між рядками 15 сантиметрів є, а от тут уже довжину рядка вже майже суцільною такою, бачите. Ну і він глуше бур'ян, от, не дає бур'яну так розвиватися, а от між рядки, бачите, між рядку треба обробляти. Ну, зараз можна кинути і селітри, можна кинути, ну, звичайно, поборовшись з бур'янами, можна кинути селітри, кілограм 200 на гектар, от, в рядок можна кинути, просто вручну можна розсипати. Можна побризкати рідкими добривами, там, наприклад, кристалонами, от, розчинити їх розчинними в воді кристалонами, прямо по рядку піти оприскувачем побризкати, от, він реагує добре. На добрива шафран. От, ну, не знаю, чи вийде в нас. От, треба було б кинути добрив. От, але бачите, він вже і жовтіє. Он, бачите, жовтіє потихеньку. Ну, це може. Ну, от не вистачає йому. Я думаю, що не вистачає якраз йому поживних речовин, і кінчики жовтіють. От, йому б зараз, от, зараз йому якраз би підживити. Ну, хочу ще підкопати і показати, що ж там знаходиться внизу під цим, під цією зеленою масою, як там розвиваються цибулинки. Отож, не переключайте канал. Зараз підкопаю і будемо дивитися. Ну, от викопав я кущик шафрану. Бачите, це ямка, де був кущик. Отут сусідні, ось бачите, кущі. Ну, а я викопав цей. Ну, бачите, от, ну, глибина. Глибина якраз 15 сантиметрів от, до поверхні і є. От, бачите, ну, навіть можна побачити по цих, ну, от, оцей кущик, бачите, оцей він був тут на цьому місці. Бачите, який, така сімейка шафрану. Ну, 15 сантиметрів можна навіть, бачите, по цьому, по оцим жовтим кольору рослини, це те, що під землею. От якраз воно 15 сантиметрів є. От якщо замірять, я думаю, я не помилюся. Ну, може, плюс-мінус сантиметр, звичайно. Ну і тепер давайте порахуємо. А, нагадую, що це ж четвертий рік. Ой, значить, отут була одна, в оцій ямці 4 роки назад була одна цибулинка, і тепер от через 4 роки можемо порахувати, скільки цибулин наросло. Так, ну давайте великі зразу розділю. Одною рукою погано, але так, дивіться, так, значить, розділю їх.
руками зараз і порахуємо. Так. Ну що, рахуємо. Так, беремо, значить. Спочатку великі. Так, одна, друга, третя, четверта, п'ята, так, шість, сім, вісім, тут три вкупі, вісім вже маємо, так, дев'ять, десять, одинадцять, 12, 13, 14, ну і маленькі, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21. Так, ну що, маємо 21 цибулинку. Ну, я думаю, що там ще може пару штук десь там в землі. Ми не побачили. Вони можуть бути, ну, ось, наприклад, я знайшов, бачите, 22-го. Вона навіть така, як зернятко, бачите? Але це цибулинка, вона через пару років буде вже квітуча. Ну, і там десь, може, в землі ще ми, може, не помітимо. Ага, ну, от, наприклад, ось ще одна, 23. Ну, я думаю, десь до 30 штук, може, не збирається всього цибулин за 4 роки. Ну, такий от приріст. Що можу сказати, дивіться, от, бачите, натягує цибулину старої, стара цибулина знизу, бачите, от, що коріння, це і от така, от, як, бачите, така, такий млинчик от, плоский, це стара цибулина, з неї ось натягнуло таку от нову, бачите, формує цибулину, вона більша набагато буде за стару, от, ну і бачите, вже навіть є шкурка на, ці, на цибулі. Це означає, що майже повністю вже сформував шафран цибулю свою, розмножився. І в цьому році, можливо, ну неможливо, а процентів на 80, на 70, що засохне він скоріше. Тобто в кінці квітня вже, мабуть, і засохне. От, її вже можна буде копати і пересаджувати. Але побачимо. Ну, бачите, вже підсихає таке. В минулому році це було в кінці квітня, а тепер от кінці березня. Ну, от бачите, клімат міняється і все, все кожного року по-різному. Ну, все. От така от інформація на сьогоднішній день. Я думаю, всім було цікаво. Навіть мені. От хоча майже кожен день шафраном маю справу, мені теж було цікаво. Бачите, і не схоже. Кожен рік по-різному от, росте, починає засихати, розмножується. Ну, от шафран така унікальна рослина, що ну, не дає нам розслабитись. Постійно підкидає якісь ну, такі цікавинки. От, і кожного року дізнаюся щось нове. Ну, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Буде ще багато цікавого.